Після майже 2 років повномасштабної російсько-української війни російські бойові вертольоти К-52 «Алігатор» демонструють ознаки канібалізму. Це тріумф російського оружия, це тріумф російської армії. На опублікованих в мережі фото можна помітити елементи конструкції гелікоптерів, які були зняті з інших машин. Серед них кабіни екіпажу, вертикальні стабілізатори та хвостові частини. Експерти зазначають, що канібалізація полягає в встановленні на одній одиниці техніки деталей з різними виробничими номерами. Така ситуація склалась внаслідок тривалої експлуатації вертольотів у бойових умовах, що призвело до закономірних втрат, пошкоджень та зносу. Зараз російський парк алігаторів зазнав значних втрат на українських полях битв, що робить канібалізацію одним із рішень в умовах нестачі техніки та дефіциту запчастин. За деякими оцінками, ситуація з цими вертольотами стає все більш складною, оскільки майже 50% від усього парку цих машин було втрачено або пошкоджено. Тема шикарна. Ми повинні обов'язково проговорити. ГУР звітувалося, що командира цього судна повітряного з позивним, здається, Воркута він називається, в нього позивний. Ох ти. Його було поцілено, він так і написав, не знаю, живий, не живий, поцілено. Росіян одразу сказав, все, ви врете, нічого немає, все це чудово. І були такі роздуми, так, а може це самі росіяни зробили? Ну, давай так, якщо ГУР відрепортували, то значить, ну, це ж їх інсайт, тобто вони до цього причетні. Небагато. І Служба безпеки, і ГУР, вони всі працюють над тим, щоб притягнути російських військових злочинців, тих, хто допомагає веденню війни, до відповідальності. Зрозуміло, що не можна там привезти, наприклад, не знаю, там, в Солом'янський районний суд міста Києва цю людину і там піддати правосуддю справедливому, в СІЗО, наприклад, наразі, ЗВУ, і потім дати йому там довічне. Ну, не виходить у нас. Так. Але знайшли вихід, як можна це робити. От давай так. Владлен Татарський, підірваний, Ілля Ківа. Олег Царьов поки що такий собі 50-50, ну, не вдалий був замах, але тим не менше, я думаю, що це на нього спрацювало дуже активно, дуже сильно. Захар Прилєпін, тільки дивом йому вдалося вціліти, так само, як і Олександру Дугіну, там тільки донька тоді загинула. Потім з таких відомих командир підводного човна російського, який обстрілював, з якого ракети злітали і поцілили Вінницю, ми пам'ятаємо цю історію, це 22-й рік. Він теж був вбитий на пробіжці. Тут ця людина, цей командир цього екіпажу, судна теж він поранений, окей, влучили в нього. Що це нам дає? По-перше, ті пілоти, які працюють на Російську Федерацію, стратегічної авіації, це не люди, які, ну, вчора він був, не знаю, там, пекарем, а сьогодні піду пілотом стратегічної авіації. Багаторічне навчання, експертиза, набуття такої експертизи. Це експертиз, з 16 правда? Років, школу закінчив, пішов в училище, там якийсь виш, і вони все життя працюють там. Ця ось родина, як підводників, так, ну, так воно є в світі, пілотів, вони всі один одного або прямо знають, або через одне рукостискання. І... Так, чи як династія, та от і взаємодія. І коли вони чують, там, наприклад, там, Грішку підстрілили, як Грішку? Ну, ця інформація, вона, я впевнений, вона розлетілася по цій спільноті пілотської стратегічної авіації дуже швидко. І я от без перебільшення, без рожевих окуляр чудово розумію, які там відбуваються думки. Ми працювали на Росію відверто, щиро, чесно, да, працювали. Ми летіли, виконували завдання, летіли, виконували. Нам дали ракету, там, або дві ракети. Ми полетіли, вийшли на рубіж, ми поцілили там якийсь об'єкт. За 2 години там ракета прилетіла, нам все решта байдуже. І вони собі в своїй свідомості намалювали так. Ми працюємо на державу, ми служимо, там майор, підполковник, і нас повинні захищати. А захищати не... Ось. І тоді виходить так, що вони свою частину роботи роблять, а держава не робить. І тоді, ну, тут далі вже така розвилка велика. Що далі робити для них? По великому рахунку, вони всі, завдяки от своїм колегам, журналістам, розслідувачам, осін, вони всі на олівці, про них все відомо, вони не можуть бути деанонімізовані, бо десь ВКонтакті засвітився 5 років тому, десь залишив якийсь, не знаю, цифровий слід, в тебе є карточка, кредитка, і в тебе є сімка, все, ти вже засвітив. Першої майже дни на повномасштабки збираються бази даних і ревських, і пілотів, і військовослужбовців, дамось це прекрасно. Я просто ще такий маленький приклад наведу, як колеги-журналісти збирають інформацію навіть по тих, хто працює на ФСБ, на військову розвідку, коли вони замовляють
піцу на свої адреси, і вони виходять. І у журналістів багато. Так, це ось майор ФСБшник, вони замовляє на такі-такі-то адреси, він працює там у Вимпелі, він у Вимпел, а той там Альфа. Тобто це все можна зробити. І от такі пілоти, вони чудово розуміють, що а як викрутитися з ситуації? Звільнитися? Як варіант? Не відпустять. Не відпустять. Продовжувати служити? Застрелять. Що робити далі? Невідомо. Навіть якщо він вийде на пенсію, от, там не знаю, там ще 5 років там буде воювати, вийде на пенсію, або зараз вийде на пенсію, то це не означає, що ну, чик-чирік, я в домікі, все спокійно, його знайдуть. На Байкалі, десь там на рибалку поїхав, втопився. Ну, втопився з в'язними за спиною руками. Таке ж буває. Або поцілили на полюванні, вбили його. Ну, таке ж буває. Це ж життя. Або, може бути, виїхав, наприклад, там, не знаю, за 10 років після цих подій, виїхав десь на відпочинок в Таїланд, пролітав якусь там третю країну, літак посадили, всіх пропустили через фільтр, цю одну людину забрали і екстрадували до України. Взагалі. І останнє я скажу, коли колишні колеги там от, по роботі в СБУ, вони кажуть, ну ми працюємо як ізраїльський Масад, я кажу, ну камон, зав'язте, ви вже півроку як краще працюєте, не тільки ви, і ГУР працює, ви набагато краще, досить це порівнювати з Масадом, в них своя історія, а ви пишете свою історію. Тоді, якщо в психологію то трошечки занурюватися ось цих людей, дійсно вони, ну, умовно кажучи, не мають вибору, та але чи може ось це ця фаталістичність та немання вибору цього якимось чином вплинути на те, що вони свою роботу будуть виконувати, давай так, ну, некваліфіковано. Чи це неможливо? Я поясню тобі, чому я саме так запитую. Може, порівняння некоректне, але от майор Олексій Гетьман, майор Національної гвардії, у нас часто буває, та й він згадує, як на Київщині, коли йшли, значить, бої в перший місяць повномасштабки, та пілоти РФ-ських гвинтокрилів, вони знали, що їх вразять, та вони ніби вилітали, задирали, каже, носа, весь боєкомплект просто вистрілювали в повітря, уходили, та і, ну, формально вони завдання виконали. Але ж з стратегічними бомбардувальниками воно ж так не працює. Як я не є фахівцем в авіаційній галузі, я думаю, що там набагато важче, не можна просто. Ну, ми тут скидаємо, там воно якось впаде, не впаде. Це, може, там хтось з авіаційних експертів розкаже. Але єдиний варіант, як на мене, єдиний варіант для цих людей, якщо вони хочуть продовжувати жити своїми родинами, як варіант, якщо вони під таким тиском самостійно або зв'яжуться з військовою розвідкою, або з там проектом, що там «Хочу жити», да, здається, або на них вийдуть і вони погодяться співпрацювати і, наприклад, як варіант, перегонять літак, цей стратегічний бомбардувальник разом з ракетою на український аеродром, то я думаю, що якщо там за відсутності якихось серйозних звинувачень з боку української сторони, то вони можуть або відбутися умовним терміном за умови, що вони дадуть всі свідчення, в тому числі і в міжнародному якомусь суді, в міжнародному суді з приводу з питань Російської Федерації, хто давав вказівки, що російська сторона свідомо була обізнана, що не просто військовий об'єкт, там, не знаю, там умовно, десь там Київська область, якийсь там район, там військова частина. А саме була вказівка Київ або Дніпро або Харків, житлові райони, саме в житлові. І хто давав? Майор там Сідоров, підполковник Петров, генерал Іванов. От тоді, я думаю, вони, по-перше, збережуть своє життя, родину отримують. Наприклад, паспорт громадянина Румунії, там зміна буде якась там. Ну, якась конфігурація прізвище та буде. По і поїдуть туди. А він буде давати покази і, ще раз, може отримати там мінімальний термін, не знаю, там, рік-два, ну, в залежності від суду. Але нам це буде на руку, і цій людині теж буде на руку, звісно.